Як наповнювати душу побожним читанням? Ось як оці церкви заохочують до побожного читання. Святий Бернард говорить про чотири ступені або засоби, завдяки яким людина крокує до Бога і розвивається у досконалості. Йдеться про читання та роздумування, молитву і споглядання, контемпляцію. Для підтвердження цього наводить слова Божественного Вчителя. «Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Він стверджує, що через читання Святого Письма та інших побожних книг людина шукає Бога, знаходить Його через споглядання. Завдяки молитві стукає до Його серця, а завдяки спогляданню входить до театру Божої краси. Все відкрите перед очима нашого розуму завдяки читанню, спогляданню та молитві. Також святий пише, що читання – наче їжа для душі. Під час споглядання людина пережовує цю їжу за допомогою роздумів. Під час молитви відчуває її смак, а споглядання є солодкістю духовної поживи, яка зміцнює і розраджує душу. Неймовірною видається повага, яку святий Єронім плекав до святих книг. Він радив Сальвінії, щоб вона завжди тримала в руці побожні книжки, оскільки вони є міцним щитом, який допомагає відкидати всілякі безбожні думки, з якими бореться людина у молодому віці. Це також він говорив святому Павлінові: «Нехай завжди в твоїх руках буде святе письмо, яке завдяки побожному читанню дає поживу твоєму духові». Вдові на ім'я Фурія радив часто читати святе письмо та книжки докторів, отців церкви, навчання яких є святе і здорове, щоб не мучилася у виборі між болотом фальшивих документів та золотом святої і здорової науки. До Деметріяди писав: «Люби святе письмо, якщо хочеш, щоб Божа мудрість тебе любила, наповнювала і берегла. Спочатку вона тебе оздобить дорогоцінним камінням, а у майбутньому свята книга нехай буде твоїм дорогоцінним камінням і твоєю радістю, святими думками і побожним почуттям, якими ти оздобиш свого духа». Це підтверджує святий Григорій, використовуючи алегорію дзеркала. Духовні книжки, як дзеркало, яке Бог ставить перед нами, щоб ми, дивлячись у нього, могли виправити наші недоліки та оздобити себе всілякими чеснотами. Подібно як нерозумні жінки часто придивляються до себе у дзеркалі, намагаючись усунути недоліки на обличчі, у тисячу різних способів поправляють волосся, щоб гарніше виглядати, так само і християнин повинен часто перед очима тримати святе письмо, щоб виправляти помилки та зміцнювати чесноти, щоб подобатися святому Богові. Не покликатимусь на інших авторитетів, зауважу, що духовне читання має велику силу в зміні шляху, чи ж у виході на шлях досконалості.